Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про ці відеогляди. І як бачите, я зараз дуже-дуже щаслива. Це тому, що я розповідатиму вам про свої осінні читання, розповідатиму вам про книги, які я читаю за один день, чому осінню я люблю читати саме та книги і все. Хух, видихаю, починаємо. Для початку скажу, що осінь – це для мене такий період книгочитання. Тобто я дуже люблю влаштовувати собі таку, знаєте, книжкову атмосферу, запалювати свічки. До речі, в Юску зараз нова колекція, в принципі, і там дуже класні свічки. Я винесла, здається, половину Юску з магазину, і обставила ними все дуже гарно і красиво. І я читаю книги, власне, під свічки, під аромасвічки, під звичайні свічки. Коротше, це моя любов, знаєте, хюги-хюгне. Беру якийсь класний пледик обов'язково. Чай, каву, щось солодке, привіт, зайвих декілька кілограм. Та обов'язково вибираю спеціальні книги. Під спеціальними книгами я маю на увазі ті книги, які реально прочитати за один вечір. Ну, максимум за два. Не знаю чому, мабуть, осінню мені дуже хочеться так багато, так швидко, можливо, так інтриговано читати. І одразу скажу, що ще цієї осені мені допомагає читати тег, який я, чи марафон, не знаю, як це назвати правильно, який я започаткувала в інстаграмі. Він називається «Осінні 30 хвилин», і правила дуже прості. Ви спочатку фотографуєте сторінку, на якій ви, власне, читаєте, викладаєте це в інстаграм, і через півгодини робите таке саме фото з сторінкою, де ви закінчили читати, і викладаєте в інстаграм. Все це ви робите з тегом «Осінні 30 хвилин», обов'язково тегайте мене в цьому сторісі, для того, бо я могла побачити, що ви берете участь в цій грі, в цьому марафоні, могла зарахувати ваші результати. Навіщо зараховувати результати? Тому що я потім підсумую всі прочитані сторінки, і тому, хто начитав їх найбільше, відішлю якийсь приємний сюрприз. Я думала, що це буде тривати лише жовтень, але, мабуть, я це розтягну і на листопад, тому що мені подобається читати, вам подобається читати, в всякому випадку, 30 учасникам, які активно беруть цю участь, подобається читати. Тому давайте приєднуємось. Мій профіль в інстаграмі є внизу. Обов'язково заходьте, додавайтесь друзі і беріть участь в цьому марафоні. А я почну говорити про книги. Найчастіше для таких осінніх вечорів і для читання на один день я вибираю дуже легкі книги про життя. До прикладу, це «Славетне життя» AJ Фікрі, власне, книгарні на невеличкому острові. Це єдина книгарня на острові, але він дуже специфічно, де вибирає літературу. Він бере тільки ті книги, які йому подобається читати, дивно спілкується з своїми покупцями. Загалом дуже такий цікавий, неординарний чоловік. Але в один день все перевертається з ніг на голову, тому що одного прекрасного вечора під його книгарнею з'явилась дитина. І він, власне, бере це і виховувати. Насправді, дуже цікава, дуже добра книга. І знаєте, в чому рецепт саме таких книжок? Чому я їх швидко читаю? Тому що, по-перше, в них є такий, знаєте, інтрига. Щось, що змушує перегортати кожну сторінку. Насправді, от, власне, це така от інтрига, можливо, навіть детективна історія, десь трошечки детективу, це те, що змушує перегортати сторінку за сторінкою, для того, аби знати, що буде далі. І ці книги читаються найшвидше, їх реально прочитати за один вечір. До прикладу, разом з цією книгою я можу відзначити книгу «Мене звуть Люсі Бартон», теж я її нещодавно прочитала, теж читається дуже швидко. В ній, правда, інтриги поменше, я зроблю огляд, вам все про неї розповім, але не суть. Головне, що дійсно такі книги читаються дуже-дуже швидко. Цю я однозначно рекомендую. Загалом заглядайте на книги з сюжетом, який вас зацікавить, однозначно зацікавить сюжетом, і з такою, знаєте, інтригою або детективною складовою. Зазвичай в анотаціях таких книжок це можна легко відчути. Власне, один з варіантів. Далі, наступний варіант, який справді можна прочитати за один день, особисто для мене. Я не знаю, чи це спрацює зі всіма, але це, мабуть, історія про те, що потрібно знайти свій улюблений жанр, який ви можете читати просто вічно. Для мене такими книгами є звичайні романи, такі, знаєте, класичні романи, але з якоюсь інтригою. От один з варіантів, один з авторів, яких можна вважати просто майстрами інтриги, це Дафна Дю Мур'є, «Моя кузина Рейчел». Ви знаєте, від цього роману я не була в дикому захваті, але загалом Дафна Дю Мур'є і її романи – це те, що змушує мене перегортати сторінку за сторінкою, аж допоки не закінчиться книга. Це ті книги, на яких я можу залипати до третьої, четвертої ночі, абсолютно не думаючи, що зранку вставати, тому що дуже цікаво, чим все закінчиться. А ще в Дафна Дю Мур'є ніколи не зрозуміла, чим все закінчилось, тому що, до прикладу, «Моя кузина Рейчел» у мене залишило, знаєте, таке відчуття. Мені довелось ще думати, власне, над тим, хто злочинець у цій книзі, насправді. Тому
Дафну Дю Мар'є я однозначно рекомендую. До речі, минулого року для мене такою Дафною Дю Мар'є, якщо дійсно можна так говорити, була Сара Джіло, я читала її романи, вони теж читаються дуже легко, дуже швидко, в них теж є якась, знаєте, своя особлива ізюминка, своя родзинка, яку хочеться постійно читати, тому от, власне, цих авторів я рекомендую. Але за умови, якщо ви любите такі романи, якщо вам це подобається, якщо вам це цікаво, тому що мені дуже подобається такого стилю романи, мені дуже подобається така навіть трохи готичність над ними, тому що ці всі таємниці, які є, до прикладу, в Дафні Дю Мар'є, вони, знаєте, такі дуже овіяні таємничістю, і якось так це все дуже специфічно. Я дивлюся, як це виглядає в камері, і розумію, що це трохи дивно, але я сподіваюся, ви розумієте, про що я говорю. Хто читав Дафну Дю Мар'є, то, я думаю, розуміє, що я маю на увазі під оролом таємничості та такої якоїсь готичності. Тому її романи я рекомендую, тому що вони мені подобаються. Якщо у вас є своя тема, що ви можете читати не відриваючись, то, будь ласка, я думаю, це прекрасно підійде для читання на один день. До речі, ще один варіант. У мене, на жаль, немає його при собі, тому що всі книги цієї авторки я сплавила дуже-дуже далеко і нової її книги ще не купила. Я так думаю, що на цьому моменті ви вже розумієте, що я спойлерю. Це Люко Дашвар, і туди ж я можу дати Володимира Лиса, і все-все-все. Оце, знаєте, під цією обгорткою, що видається в КСД. Ці книги реально можна прочитати за один день. І вони для мене, знаєте, як свого роду літературна говорить Україна. Тобто там зазвичай такі дуже страшні біди в людей, серйозно, дуже страшні біди. Ще й це українські автори, тому біди, знаєте, такі реальні, так? У когось там рак знайшли, в когось там квартиру відняли. Ну, от таке, знаєте, показують, говорить Україна. І от ви це все дивитесь, в даному випадку читаєте і перегортаєте останню сторінку. Ви це робите дуже швидко, тому що в книзі є, як я вже сказала, інтрига, є певна детективність, дуже-дуже легко написана книга. І от ви перегортаєте останню сторінку і перша думка – хух! Слава Богу, що це не зі мною. Якщо чесно, я завжди, коли перегортаю останні сторінки книги Люко Дашвар, думаю, в якому ідеальному світі я живу. Ура! От, і так, я читаю такі романи дуже рідко, ви бачите по моїм прочитаним, що їх практично не буває. Але час від часу, вечором, коли особливо, знаєте, день не вийшов далим, коли щось трапилось, коли... Ну, якесь, знаєте, як то буває в житті, щось таке воно не ладиться. Берете таку книжку, прочитуєте її буквально за пару годин, відставляєте і думаєте, хух, яка я щасливиця. От, тому Люко Дашвар і все такого типу теж обов'язково заносимо сюди. Я, як бачите, ще поки не придбала цієї книги, так багато про неї говорю, так і не купую. Хто, до речі, читав, розкажіть, як вам? Як вам? Бо так давно про неї нічого не було чути, що мені аж цікаво, як там у неї пишеться. Все, переходимо до наступних книжок. Якщо ви не любите просто без якогось сенсу читати книги, і вам хочеться, аби осінь була не тільки книжковою, але й бажано, скажімо так, продуктивною, то я маю для вас і на цей випадок книгу. До прикладу, це Марі Кондо «Викиньмо каталоги життя». Це нонфікшн книга про те, як прибирати оселі, але її плюс, що вона реально дуже швидко читається. І я вам рекомендую читати цю книгу, викидаючи ті глави, які вас не стосуються. До прикладу, Марі Кондо є ціла глава про те, як викидати книги. Я не знаю, як для вас, а для мене, як для нормального, здорового книголюба, викидати книги – це, ну, не знаю, як нонсенс. Тому я прочитала, звісно, цей розділ, але прийняла його критично. Тобто я розумію, що авторка не націлена ходити по оселям людей і змушувати їх викидати їхні книжки. Ні, історія зовсім про інше. Про це вона говорить з самого початку, і це йде лейтмотивом по всій книзі, що ви вибираєте те, що вам не до вподоби. Ви самі придивляєтесь вашу оселю і розумієте, що з цим я жити хочу, з цим не хочу, це я хочу викинути, це ні. І якщо книги – це для вас важливо, то залишайте їх собі спокійно, не потрібно їх викидати. Тому Марі Кондо я рекомендую, всяку випадку завдяки Марі Кондо я поприбирала в себе в шафі, навіть трошки поприбирала в оселі. Не хватає мені терцю, але я впевнена, я ці книги до сих пір тримаю в себе на полиці до моменту, коли я нарешті, не знаю, візьму вихідний, відпустку від усіх своїх справ і зможу, не знаю, місяця 2-3 присвятити прибиранню оселі. Цілком Марі Кондо рекомендую так зробити. Тому цю книгу я однозначно рекомендую, її реально можна прочитати за один день, тож обов'язково візьміть на увагу. І якщо у вас немає вільного вечора, але ви обожнюєте читати і хочете дійсно провести класний час з
знову ж таки в осінній атмосфері, то я рекомендую читати оповідання. Мені здається, що оповідання саме для цього і придумали. Для людей, які надто зайняті, аби читати романи. І от зараз я особисто читаю оповідання Оксани Забужко після третього дзвінка «Вхід заборонено». І насправді це дуже цікаві оповідання. Чим ця книга класна? Тим, що оповідання в ній написані в різні роки. Тобто тут можна слідкувати за різними періодами творчості Оксани Забужко. Я, в всякому випадку, я читаючи цю збірку оповідань, чітко розумію, мабуть, якого року воно написано, крім того, що тут є дати. Деякі з них дуже попадають мені в настрій, дуже так прям мої-мої-мої. З деякими в мене не дуже склалося, але в будь-якому разі цю книгу вам рекомендую. Якщо хочете якогось зовсім-зовсім легкого, але тим не менш щемливого чтива, якщо ми говоримо про оповідання, то Еріх Еммануель Шмідт, те, що вам лікар прописав, я тут залишу огляд якоїсь з його книжок, які я читала, бо я читала декілька, всі мені дуже подобаються. І це насправді все, що я хотіла вам розповісти про книги, які можна прочитати за один день. Розкажіть, які книги ви можете прочитати за один день, які це автори, чи, можливо, які це категорії книжок. Мені буде дуже цікаво. Та загалом, чи практикуєте ви таке осіннє читання і вечори читання? Було б дуже цікаво дізнатися про це. Про це все поговоримо в коментарях. Вам ж, як завжди, гарного тижня, тільки хороших книжок на полиці. До зустрічі!